Вітаю! Мене звати Сашко Шевченко, з вами Радіо Свобода. І сьогодні ми розповімо вам про український фактор в американських президентських перегонах. Вибори президента США відбудуться 3 листопада. На них чинному президенту Дональду Трампу протистоятиме кандидат від демократів Джо Байден. Вже другий рік соратники Трампа намагаються знайти докази ймовірної корупції опонента, коли той був віце-президентом. І шукають вони в Україні. Ми вирішили перевірити, що стоїть за гучними звинуваченнями. Те, що зробив Байден, це ганьба. Те, що зробив його син, це ганьба. Син взяв гроші в Україні. Річ у тім, що навесні 2014 року, коли Джо Байден був віце-президентом США, його син Гантер увійшов до наглядової ради однієї з найбільших в Україні приватної газовидобувної компанії «Бурізма». Її засновник і президент – колишній міністр екології Микола Злочевський. Тоді «Бурізма» фігурувала у кількох кримінальних справах, які розслідувала Генеральна прокуратура України. Бізнесмен усі звинувачення відкидає. У жовтні 2019 року американський телеканал ABC News запитав у Гантера Байдена, чи запросили б його у раду директорів «Бурізма», якби той мав інше прізвище. Байден-молодший тоді відповів, що не знає, і припустив, що, ймовірно, ні. Однак він каже, що за 5 років співпраці з «Бурізма» не порушував закону. Джо Байден додає, що не говорить із дітьми про роботу. Я ніколи не обговорював свої справи чи їх справи мого сина чи моєї доньки. Я ніколи це не обговорював, бо вони знають, яку роботу я виконую. І на цьому все. Вони повинні ухвалювати рішення самотужки. Президент США Дональд Трамп просив українського президента почати розслідування щодо Гантера Байдена у липні минулого року. Невдовзі після того, як Володимир Зеленський виграв вибори. Зараз багато говорять про сина Байдена, про те, що Байден зупинив переслідування, і багато людей хочуть знати про це більше. Тож усе, що ви і генпрокурор можете зробити, було б дуже добре. Байден хвалився тим, що зупинив це переслідування, тож якщо ви могли б розібратися з цим, як на мене, це звучить жахливо. Саме через це невинне, на думку Трампа, прохання демократи у Палаті представників США оголосили йому імпічмент. Але в лютому цього року Сенат, де більшість за республіканцями, виправдав президента. Американські політики крапки тут не поставили. Справу «Бурізма» обговорюють у Комітеті Сенату США з питань національної безпеки та урядових справ, в якому більшість теж за республіканцями – партією, яку представляє чинний президент Дональд Трамп. У березні про наміри провести розслідування оголосив голова комітету Рон Джонсон. У серпні на з'їзді республіканської партії про «Бурізма» говорить і Пем Бонді, колишня генпрокурорка штату Флорида. Корумпований український олігарх поставив Гантера у раду директорів своєї газової компанії, незважаючи на те, що він не мав жодного досвіду з питань України чи енергетичного сектору. Жодного. Втім, йому платили мільйони за те, щоб він нічого не робив. За даними New York Times, деякі місяці Гантер Байден отримував по 50 тисяч доларів на місяць. А працював у компанії він із 2014 по 2019 рік. Американська преса звертає увагу, що у наглядовій раді «Бурізма» також перебував і колишній співробітник ЦРУ Кофер Блек. До того він працював в уряді Джорджа Буша, який є республіканцем. Демократи вважають розслідування у Сенаті політично вмотивованим. Кожен незалежний фактчекер та кожне велике безпартійне медіа підтвердили, що ця конспірологічна теорія розвінчена. Про це ж свідчили і посадовці адміністрації Трампа під присягою. Конспірологічна теорія тут полягає у тому, що Джо Байден на посаді віце-президента нібито допомагав сину. Сенатор Рон Джонсон наприкінці вересня таки опублікував проміжний звіт про розслідування. Проте в ньому не міститься нових відомостей про імовірну корупцію Джо Байдена. У звіті Джонсон знову посилається на свідчення, які в жовтні 2019 року на закритому слуханні в Конгресі дав Джордж Кент. Водночас звіт визнає, що достеменно незрозуміло, наскільки присутність сина Байдена в «Бурізма» вплинула на політику щодо України, яку провадила адміністрація за участі його батька. Окрім соратників Трампа, тезу про те, що Байден нібито тиснув на уряд України в інтересах сина, просуває і Віктор Шокін, колишній генпрокурор України.
На початку цього року Віктор Шокін дав інтерв'ю особистому юристу Трампа Рудольфу Джуліані. Поділився ли президент Порошенко з вами інформацією, що його в свою чергу пресують посольство США і Джо Байден? Ні, Джо Байден, посольство я не знаю, а Джо Байден точно. Радіо «Свобода» звернулося до штабу Джо Байдена за коментарем щодо звинувачень Шокіна. На момент виходу цього матеріалу відповідь ми не отримали. В інтерв'ю Радіо «Свобода» колишній генпрокурор каже, що тоді слідчі хотіли допитати членів ради директорів компанії «Бурізма». Серед них був і син американського політика. Спочатку було все дуже гарно. Я написав листа по корупції до пана Керрі, тодішнього госпіталя США. Отримав відповідь за підписом пані Нуланд, що мене підтримуєте, да, все допомагають. І ми вже виходили на необхідність допитів пана Хантера Байдена, Квасневського і інших. Віктор Шокін не відповів на уточнююче запитання Радіо «Свобода», що саме прокурори планували запитати у Хантера Байдена. Це питання до слідчого, сказав він. Розслідувати діяльність «Бурізми» ГПУ почала ще за попередника Віктора Шокіна – генпрокурора Віталія Яреми. У 2014 році британські правоохоронці заарештували 23,5 мільйони доларів на рахунках компанії Злочевського. Британці підозрювали, що вони мали злочинне походження. Але коли Лондон звернувся до української генпрокуратури за документами, що підтверджують підстави для арешту, їх вчасно не надали. Тому арешт коштів зняли. Ба більше, у генпрокуратурі надали листи адвокатам Злочевського, що свідчили, що справи проти нього немає. Цей лист і дозволив адвокатам оскаржити арешт коштів у лондонському суді. За розвал цієї справи у 2014 році прокурорам ГПУ, ймовірно, заплатили хабар у розмірі 7 мільйонів доларів. Про це в жовтні 2019 року на закритому слуханні в Конгресі розповів Джордж Кент, заступник помічника державного секретаря з питань Європи та Євразії. У лютому 2015-го Кент зустрівся із заступником тодішнього генпрокурора Яреми Анатолієм Даниленком. На зустрічі Кент прямо поцікавився, скільки і кому заплатили. Я запитав у нього, якого розміру був хабар і хто його взяв. Даниленко засміявся і відповів. Саме про це в нас питав президент Порошенко минулого місяця. Я запитав, то що ви відповіли президенту? І він відповів, 7 мільйонів доларів. І це було минулого травня, до того, як наша команда прийшла в офіс. Тоді ж Джордж Кент нагадав Даниленку, що листа адвокатам Злочевського надали вже за генпрокурора Яреми. І що саме їх команда винна у тому, що справу розвалили. У коментарі Радіо «Свобода» колишній генпрокурор Віталій Ярема зазначає, що про цю ситуацію майже нічого не пам'ятає, а сам до неї стосунку не мав. Для мене це не був пріоритет, щоб ви розуміли. Я займався в основному, я заслуховував слідчу оперативну групу, тому що тоді ще стояли барикади на вулицях, тоді стояли, тоді ще кров не висохла на Майдані. Тому я коментувати, що відбувалося на рівні десь слідчих якогось окремого кримінального провадження, я, на жаль, сьогодні, через 5 років я вже не можу. Перше чую про це, що Даниленко зустрічався з Кентом. Це Кент, такий мейл був, він писав. Я про це перше чую, я до цього не можу пояснити. За даними «Нью-Йорк Таймс», ФБР зацікавили звинуваченнями у ймовірному хабарництві. Проте розслідування застопорилось. За генпрокурора Шокіна американське посольство вимагало, аби винних у розвалі тієї справи покарали. Були часи, коли генпрокуратура не тільки не підтримувала розслідування корупції, а й перешкоджала прокурорам, які працювали над справами з корупції. Провина посадових осіб ГПУ, які писали ці листи, має бути розслідувана. І ті, хто відповідає за розвал справи, поставивши свої підписи під цими листами, принаймні мають бути тимчасово усунені від роботи. Екс-генпрокурор Віктор Шокін покладає провину за несвоєчасно надані документи британському суду на Віталія Каська, заступника генпрокурора Яреми, а потім і заступника самого Шокіна, коли той очолив ГПУ після Яреми. Це не Ярема, це пан Касько, на жаль, котрий відповідав за міжнародний блок і повинен бути надати справку своєчасно в суд Лондона. Але він чомусь із цього приводу була кримінальне провадження, цього не зробив своєчасно. І це дало змогу зняти очей арешту.
тут Ярема ніякого немає відношення. Однак Віталій Касько насправді просив слідчих надати відповідь на запит британців. У листі за 20 листопада він чітко зазначає, що критично важливо надати відповідь у стислі строки. Адже на початок грудня заплановані слухання по цій справі, зокрема щодо правомірності арешту активів Злочевського. Справа у Британії розвалилась. За цей час слідчі ГПУ двічі встигли накласти арешт на майно Миколи Злочевського вже в Україні. За словами Віктора Шокіна, за кілька днів до повторного арешту у лютому 2016-го його викликав президент Петро Порошенко. І між ними відбулася така розмова. Що ти нам знову робиш? Опять Байден дзвонить. Я говорю, а що ми робимо? Слідчі дії виконуємо. Ті, що повинні виконувати. Колишній генпрокурор наполягає, що Джо Байден нібито постійно тиснув на Петра Порошенка, щоб справу закрили. П'ятий президент це заперечує. Порошенко також заперечує, що коли-небудь обговорював компанію Бурізма. Ніколи, ні з ким, включно з Шокіном, ні з Байденом, ні з Трампом, ні з своїми радниками. Я слово «Бурізма» чи «син пана Байдена» я ніколи не вимовляв. Ми також звернулися до офісу Джо Байдена за коментарем щодо звинувачень. Чи доводить арешт майна Миколи Злочевського у 2016-му, що ГПУ під керівництвом Віктора Шокіна активно проводила розслідування? Спочатку арешт був знятий, ми це виявили. Ми повідомили публічно, сказали, о, дивіться, із-за бездіяльності ГПУ знятий арешт. І потім після того вони наклали арешт. А тепер Шокін, Джуліані, Деркач і Дубінський розказують, що це, подивіться, який активний був Шокін. Наклав арешт після того, як не відправив навіть прокурорів в суд, щоб арешт відстояти. Прокурорів при розгляді клопотання адвоката Злочевського дійсно не було. Це підтверджує текст ухвали Печерського суду міста Києва від 25 грудня 2015 року. Представник Генеральної прокуратури України на судове засідання з розгляду скарги не з'явився. Справа Бурізми лежала на полиці у Генпрокуратурі. І насправді нею ніхто не займався, розповів виданню Bloomberg заступник Шокіна Віталій Касько у 2019 році. Справами Злочевського мало би займатися управління спеціальних розслідувань, адже їхня підслідність включала корупційні злочини, скоєні топ-посадовцями за часів президента Віктора Януковича. Але туди справи спершу не віддавали, каже Радіо Свобода екс-начальник цього управління ГПУ Сергій Горбатюк. В лютому місяці був призначений генеральний прокурор Шокін і нам створювались перешкоди, зокрема через заступника генерального прокурора Столярчука. І справи не передавали, зокрема і справи стосовно Злочевського. Управління Сергія Горбатюка отримало справу, в якій Злочевський був підозрюваним у 2016 році, коли генеральним прокурором став Юрій Луценко. За словами Горбатюка, ті матеріали свідчили, що за Шокіна справу активно не розслідували. Якщо би воно активно розслідувалось, то фактично залишався б лише розшук Злочевського, тому що там була підозра і розшук. Мені доповідали, підтверджуючи це матеріалами, що там ще потрібно дуже багато проведення слідчих дій. Якщо слухати Шокіна, який розповідає про те, що ну просто суперактивно розслідувалася справа, ну то в цій справі це вже всі ці слідчі дії мали би бути проведені. Горбатюк каже, що за генпрокурора Луценка справи по Бурізмі від його управління знову забрали. Пізніше Луценко повідомив, що ГПУ закрила всі справи, в яких фігурувала Бурізма. Зокрема, справу про ухилення від податків, бо компанія сплатила усі податки разом зі штрафними санкціями. А деякі справи передали в НАБУ. У 2019 році генпрокурором став Руслан Рябошапка. Саме його у розмові з Трампом Володимир Зеленський назвав на 100% своєю людиною. Вже після того, як Рябошапку звільнили на початку 2020 року, він у коментарі виданню Reuters сказав, що під час перевірки тисяч матеріалів справ не виявили ніяких доказів порушень з боку Гантера Байдена. Я спеціально попросив прокурорів особливо уважно перевірити факти можливого втручання Байдена. Вони відповіли, що нічого подібного не було. Віктор Шокін каже Радіо Свобода, що його команда не мала достатньо часу на розслідування, але визнає те саме. Ми ж не казали, що він винний в чомусь. Угу. Ніхто, ні я, нікого цього не казав, угу. Ніхто інший.
ми йшли по обставинам. Ми проясняли обставини, виясняли допитами, іншими слідчими діями. І ніхто не сказав, що він вже винний. Радіо «Свобода» звернулося із запитом до Офісу Генпрокурора, аби з'ясувати, чи розслідуються справи зараз. Звідти відповіли, що справи, в яких Миколі Злочевському оголосили підозру, не стосуються діяльності компанії «Борізма». В антикорупційному бюро «Радіо «Свобода» відповіли, що інформація про хід розслідування справ, в яких фігурує компанія «Борізма» чи Микола Злочевський, належить до інформації з обмеженим доступом. Ця історія не тільки про бізнес чи політику, а й про те, як американські урядовці ведуть справи з українськими колегами. Джо Байден не приховує, що був незадоволений, як тодішній уряд України боровся із корупцією. У Києві він висунув президенту Порошенку та прем'єру Яценюку умову – або йде Шокін, або Україна не отримає мільярд доларів фінансової допомоги. Я сказав, що їду за 6 годин, і якщо генпрокурора не звільнять до того часу, то ви не отримаєте грошей. Сучий син. І його звільнили. Вимоги Джо Байдена Віктор Шокін вважає ознаками зовнішнього управління Україною. Такої ж думки і позафракційний депутат Андрій Деркач. Цього року він оприлюднив аудіозаписи, нібито розмови Петра Порошенка і Джо Байдена. За словами Деркача, ці розмови демонструють, що країною в часи президентства Порошенка керував Джо Байден. У серпні Дональд Трамп ретвітнув імовірний запис цієї розмови. Петро Порошенко назвав так звані плівки Деркача, колишнього випускника школи КДБ, сфабрикованими на користь Москві. А у Джо Байдена сказали, що це не більше, ніж дірка від бублика і продовження давньої російської спроби нашкодити екс-віцепрезидентові США. Сенатор Рон Джонсон заперечує, що отримує інформацію для свого розслідування діяльності Байденів і компанії «Бурізма» від цього українського політика. Я не знаю, хто такий Деркач. Як я і казав раніше, сенатор Грасль і я неодноразово і безумовно заперечували. Ми не запитували і не отримували жодної інформації від пана Деркача. Взагалі. Особистий юрист президента Трампа Руді Джуліані також дистанціювався від Деркача і сказав у коментарі американському виданні NPR, що працював з ним за декілька місяців до американських виборів. На початку вересня Андрія Деркача внесли до санкційного списку США. Він назвав це помстою демкорапшн. В контексті його заяв, але прямо не згадуючи Андрія Деркача, у серпні висловився і президент України Володимир Зеленський. Україна ніколи не дозволяла собі та не дозволить у майбутньому будь-яке втручання у виборчий процес інших країн, зокрема Сполучених Штатів Америки. Але з іншого боку, чи можна різкі заяви Джо Байдена про Віктора Шокіна вважати втручанням у внутрішні справи вже України? Колишній посол США в Україні Джон Гербст зараз працює на посаді директора Євразійського центру аналітичного центру Atlantic Council. «Борізма» є одним з її спонсорів. В інтерв'ю «Радіо Свобода» у 2019 році Гербст так пояснював, чому аналітичний центр співпрацює з «Борізма». Я знаю, що вона була дуже суперечливою, особливо кілька років тому. Як мені пояснили, нарікання щодо «Борізма» у лондонському суді не зовсім відповідали реальній ситуації. Через це ми вирішили, що можемо бути партнерами. Втім, колишній посол США в коментарі радіо каже, що у США було чітке розуміння, що ГПУ за Шокіна справи проти «Борізма» розслідувала Кволо. Посол США Паєт закликав, щоб Шокіна звільнили, бо той не розслідував справи «Борізми», а Байден займав ту ж позицію. Але до цього закликав і Європейський Союз, різні міжнародні фінансові інституції, такі як МВФ, а також Європейський банк реконструкції та розвитку. Тож це не було якоюсь таємницею. Це не було секретом, що пан Шокін не виконував свою роботу як генпрокурор, як належить. Він працював у політичній манері, тому всі хотіли, аби він пішов із посади. Колишній посол США в Україні Джон Гербст нагадує, що міжнародна допомога завжди означає конкретні вимоги.
Ці країни та інституції не зобов'язані надавати допомогу Україні, особливо якщо Україна не рухається шляхом реформ. Тож це можна назвати прямою бізнес-угодою. Віктор Шокін не обмежується усними звинуваченнями на адресу Джо Байдена. У лютому 2020 року за його заявою ДБР відкрило справу про ймовірне втручання екс-віцепрезидента США у роботу колишнього генпрокурора. В інтерв'ю Радіо Свобода Віктор Шокін каже, що з того часу розслідування не зрушило з місця. З того часу вже минуло скільки? 6 місяців. Так. Жодної слідчої дії по цій справі не виконано. Жодної. Мене не допитали. Мене не визнали потерпілим по цій справі. Радіо «Свобода» з'ясувало, що у березні рішенням Офісу генерального прокурора підслідність цієї справи визначили за головним управлінням Нацполіції у Києві. Звідти повідомили, що дійсно розслідують справу. Проте деталей оприлюднити не можуть через таємницю слідства. Якщо в роботу Віктора Шокіна дійсно втручався віце-президент США, то чому ж він не говорив про це раніше? А почав лише минулого року. В інтерв'ю Радіо Свобода він каже, що не міг звернутися до правоохоронців, бо, мовляв, вони заангажовані. Шокін стверджує, однак не надає доказів, що НАБУ під себе і для себе створив Джо Байден. Серйозне звинувачення проти інституції, головною метою якої є розслідування корупції у найвищих ешелонах влади, і яка покликана бути незалежною. Це точно неправда, говорить Радіо Свобода перший і довголітній керівник НАБУ Артем Ситник. Його призначення Конституційний суд України у серпні назвав незаконним. Мені здається, це частина такої пропагандистської машини Кремля, що Україна нібито знаходиться під зовнішнім впливом. Насправді це не так, і НАБУ в своїй роботі, воно наскільки прозоре, наскільки це дозволяє там закон про державну таємницю, закон про там, який охороняє таємницю досудового розслідування. З іншого боку, ми постійно говоримо про те, що співпраця з міжнародними партнерами – це одна із таких складових нашого успіху і нашої роботи. Антикорупційне бюро створила Україна, але за підтримки не лише Сполучених Штатів, але також і різних інституцій та урядів, які відігравали свою роль у сприянні реформам в Україні. Це і МВФ, і ЄБРР, і Євросоюз, уряди Британії, Франції, Німеччини та інші. У червні Артем Ситник заявив, що керівництво НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури пропонували хабар у 6 мільйонів доларів, аби закрити справу проти Миколи Злочевського. На прес-конференції агенти антикорупційного відомства продемонстрували пакети, набиті доларами США. Адвокат засновника Бурізми повідомив, що його клієнт ніяк не причетний до хабара і двох затриманих. А українські посадовці підкреслили, що прізвища Байден у тій справі не було. Колишній генпрокурор Шокін сказав Радіо Свобода, що його донька, двоє онуків, а також молодша донька – всі мають американське громадянство. Особистий юрист Трампа Руді Джуліані намагався допомогти Шокіну отримати американську візу, заявив Джордж Кент. На закритому слуханні справи про імпічмент Дональда Трампа він сказав: Джуліані вимагав візу. Він хотів, щоб Шокін отримав візу. Існував широкий міжнародний консенсус про те, що він, Шокін, типовий український прокурор зі стилем життя, несумісним з його зарплатою, який так і не притягнув до відповідальності нікого з добре відомих злочинців. Віктор Шокін тим часом через суд намагається поновитись на посаді генерального прокурора України. Андрій Деркач обіцяє оприлюднити нову порцію записів. А українські зовнішньополітичні експерти в один голос закликають політиків діяти обережно, щоб Україна не втратила двопартійної підтримки США. На сьогодні це все. З вами був Сашко Шевченко з Радіо Свобода. Щасти!